Так, така каюта. Тут. Що тут таке, якийсь під чемодан. Двухмісна. Там море Балтійське. Вже ні берега, нічого не видно. У мене 9-й поверх, типу считається. Телевізор. Так от. Тут температура стоїть. 20. Тут туалет. О. Привет. Душ. Аж душ такий собі. Да, воно все стекает. Крючочки. Так. А тут у нас выход до каюты. И туда. Как в отеле коридоры. Две кровати, а тут 4 беда. Там 4 ліжка. О, навіть такі є.